Чи важливо, що якась робота без Путіна відбувається? Ну, перш за все, ми якраз з вами і говорили трохи раніше про те, чи наважиться Путін туди поїхати, як це взагалі буде відбуватися, тому що там вже йшлось про те, що, можливо, може бути якийсь представник Російської Федерації, але не Путін, тому що ну, от є оцей ордер виписаний. Тобто, насправді, дуже важливим моментом ми можемо повертатись до того, що... Перепрошую. Ми можемо повертатись до того, що дуже важливим моментом взагалі в цій ізоляції Путіна є те, що був виписаний офіційний ордер від Міжнародного кримінального суду, який, власне, ставиться як у піратів була чорна мітка, яка є абсолютно неприйнятною для багатьох світових лідерів. Ось і тому, от якраз це і не тільки ту участь в БРІКС для Путіна унеможливило, але і призвело до його такого ще більшого виключення з міжнародної арени в публічному полі. Тому ось це от є таким черговим підтвердженням того, що Путін він вже не повернеться до того масштабу, який він мав, на жаль. До повномасштабного вторгнення з 2008 року він нарощував свій цей політичний капітал і мав безперечно достатньо серйозний геополітичний вплив. Тепер він його відповідно не має. Максиме, а скажіть, будь ласка, власне БРІКС, от ця організація, у світлі ось цього нарощування впливу, значення і особисто Путіна, і Росії, які вони намагалися підтримувати, створювати, можливо, це неправильний висновок, але от у мене складалося враження, що драйвером цієї організації є Росія. І що Росія, бажаючи підсилити свою роль, підтягує низку дуже великих країн, безперечно, але країн, які ще не входили в офіційне геополітичне лідерство у світі, для того, аби підсилити себе. Сьогодні Китай, Індія, ну, як гравці, мабуть, виглядають потужніше від Росії. Китай так на 100%. І от БРІКС – це організація Росії, чи БРІКС – це сьогодні організація Китаю, чи БРІКС – це все ще безхозна, без господаря і лідера організація, в якій просто відбувається якийсь процес? Зараз я б назвав її більше організацією Китаю, так що дуже обережно, не на 100%. Так, ви абсолютно праві. Коли БРІКС формувалася, була велика достатньо геополітична перемога Російської Федерації, така умовна, тому що це була організація, яка фактично була під їх егідою. Тоді ще залишковим принципом Російська Федерація, вона фігурувала майже як Радянський Союз в системі міжнародних відносин там. І зберігалося це ось умовне протистояння саме між Росією і Сполученими Штатами Америки, хоча Китай поступово все більше набирав обертів. Зараз вже стало очевидно, що якщо Росія і є там якимось учасником, то вона може бути хіба що під Китаєм, тому що це вже не якесь там рівноцінне партнерство, чи навіть з якимось домінуванням Російської Федерації, принаймні політичним. Зараз вже абсолютно очевидно, що Китай значно переважає. Індія вже також, ну, завдяки повномасштабному вторгненню Російської Федерації на Україну, тому що там Росія і під санкціями, і фактично виключена з усіх серйозних геополітичних процесів, окрім там участі в ООН умовно, то і Індія також зараз набирає все більше обертів. Все ж таки ми говоримо про те, що зараз в цих питаннях домінує Китай, і для Китаю це, мабуть, найкращий період для їх розвитку, і те, що робить зараз Росія, це те, що допомагає Китаю, власне, розвиватися, займатися лідируючі позиції в протиставленні там Сполученим Штатам Америки. Максиме, а можна сподіватися, що раптом станеться такий різкий поворот, якийсь трюк, і БРІКС зможе стати інструментом, навпаки,
це неправильно сказати, боротьби з Росією, але ну, умовно боротьби з Росією, відсування Росії із впливу, із геополітичної арени і ну, зменшення її голосу. І що саме майданчик БРІКС, якщо співпрацювати із Бразилією, Індією, Китаєм, можна зробити майданчиком, де буде ну, ефективно обговорена, наприклад, структура майбутнього миру, так, після перемоги над Росією, українського мирного плану або що? Я не думаю, що це матиме якось дійсно визначну роль буде відігравати БРІКС. Так, якщо почнеться, в принципі, саме обговорення моделі цього врегулювання конфлікту на українських умовах, це буде важливо, тому що про це потрібно говорити на усіх можливих майданчиках. От там зібралися арабські країни це обговорити, круто. Якщо це обговориться на БРІКС, також буде надзвичайно добре. Це не буде вирішальним фактором. Все, що там, ну, максимум, який може БРІКС зараз зробити там проти Російської Федерації, це те, що не участь Російської Федерації в БРІКС, це вже є значним кроком. Чогось більшого я б не очікував від цієї організації по відношенню до Російської Федерації. Тоді продовжимо і зовсім іншою темою, інша географія, Близький Схід, Ізраїль. Якщо депортація українців із Ізраїлю не припиниться, в'їзд ізраїльтянам до Умані заборонять. Ба більше, Україна може припинити безвізовий режим із країною, кажуть в українському дипломатичному відомстві. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук назвав проблеми, які виникають в українських громадян під час в'їзду до Ізраїлю, приниженням. На його думку, для подальшого приїзду ізраїльтян як туристів до України, прем'єр-міністр Нетаньяху повинен особисто втрутитися у вирішення поточного стану справ. За словами Корнійчука, нині є кілька гострих питань, які потрібно розглянути, а саме недружнє ставлення до українців, які приїжджають в Ізраїль, та припинення дії в цій країні програми медичного страхування для українських біженців. Тут, мабуть, навіть певне роз'яснення потрібно, бо ну, не в центрі уваги саме цей напрямок, не щодня, але, виявляється, є певні загострення. Ми розуміємо, що сьогодні ну, підтримка, співпраця з усіма країнами, а з Ізраїлем особливо, для нас важлива. Так, і направду ми вже якраз також це кілька ефірів тому обговорювали цю проблематику загострення стосунків з Ізраїлем, між Ізраїлем і Україною. І це є певне розчарування, тому що ну, от, з самого початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали за тим, як Ізраїль дистанціюється. І ми сподівалися, що там я в тому числі виступав захисником Ізраїлю. Мені здавалося, що все ж таки ця країна зберігає певну обережність, тому що вона сама там знаходиться в складному геополітичному становищі. Вона не хоче якихось загострень небезпек для себе. І от вони певною мірою, так як Сполучені Штати Америки початку 20-го століття зберігають якусь певну політику самоізоляції, що от вони там відсторонюються від цих питань, вони там щось говорили про переговори, мирне врегулювання, там якусь гуманітарну допомогу, що Ізраїль відбувався тим, що ми допомагаємо зброєю, але надаємо гуманітарну допомогу для України. Але якщо проаналізувати гуманітарну допомогу Ізраїлю для України із можливостями Ізраїлю, ну, виглядає, скажімо, дуже незадовільно. Ми вдячні, звісно, за будь-яку допомогу, але Ізраїль міг би допомагати і в гуманітарному плані значно краще, значно краще. Потім, окрім того, що Ізраїль не надавав нам озброєння, вони надавали навіть дозволи на пересилати Україні озброєння або ізраїльського виробництва, або розробки, які спільно були навіть з Ізраїлем, вони не давали дозволу передавати Україні. І це також не сприяло такому дипломатичному, ну, розвитку дипломатичних взаємовідносин між Україною та Ізраїлем. І це ось нерозуміння того, чому це відбувається, можна говорити про якісь там впливи Російської Федерації, які досі залишаються достатньо потужними в Ізраїлі. Там значна частка такої умовно російської діаспори вихідців з Радянського Союзу, з Російської, ну там з Російської Федерації, в тому числі, які є досі там ментально якось прив'язаними. Там велика частка російськомовного населення в Ізраїлі перебуває, і звісно, там якісь контакти безпекові Ізраїля з Російською Федерацією,
можливо, Ізраїль побоюється, що Росія там в разі, якщо Ізраїль підтримує Україну, Росія там зможе якимось чином підтримати їх противників в регіоні, і тим самим завдати безпеки Ізраїлю. Хоча що може зараз Росія в цьому плані зробити, це знаходиться під дуже великим питанням. Ось і те, що ми бачимо зараз, це Максим. Але от мене... суттю претензій зараз то є не те, що замало допомога, а те, що просто українці, які приїжджають в Ізраїль, зустрічаються із низкою додаткових проблем, тобто із додатковими перевірками, з цим обов'язковим страхуванням, що я розумію, стає для багатьох людей достатньо серйозною вимогою, майже нездоланною. Чи ось ці речі можливо усунути, як ви гадаєте, щоб це не було причиною для гострого дипломатичного конфлікту? Мені здається, що це я якраз намагався підвести до цієї теми, що я не бачу якихось тенденцій до можливого покращення взаємовідносин. Сказати точно, чому це відбувається, достатньо складно. Ми можемо пропускати, тому що відвертих якихось публічних конфліктів між Україною та Ізраїлем як таких не було. Певною мірою деякі аналітики стверджують, що можливо це Ізраїль, є ревність Ізраїлю до відстоєння цієї монополії на трагедію. Те, що в Україні зараз відбувається геноцид з боку Російської Федерації, вся увага звернена саме на Україну. Ізраїлю не подобається, тому що протягом довгих десятиліть саме вони були монополістами, скажімо так, і завдяки цій відчутті провини і співчуття вони отримували багато чого для себе. Можливо, вони відчувають, що Україна може зайняти їх роль, і їм це не подобається, це якщо ми говоримо глобально. І в такому плані те, що відбувається зараз, для мене важко пояснити насправді, тому що те, що робить Ізраїль, вказує тільки на подальшу ескалацію, подальше напруження відносин між Україною і Ізраїлем. І, звісно, це ще можна відкотити назад, але мені здається, що Ізраїль якась дивна, але принципова позиція, якої вони планують дотримуватись. І ті розмови, які там про виключення Ізраїлю з Рамштайну так далі, вони все більше циркулюють у владних колах. І я думаю, що ця ескалація, можливо, буде тільки наростати. І я не бачу, що ми можемо зробити зі свого боку, щоб якось вплинути на Ізраїль, тому що, знову ж таки, повторюсь, це не реакція Ізраїлю на якісь наші дії. Це їх персональна ініціатива, і вона виглядає дуже дивною. А ви гадаєте, скасування безвізового режиму для паломників-хасидів – це дійсно можливий крок? Так, я гадаю, що це можливий крок, тому що якщо ми обрали для себе дипломатичну лінію достатньо жорстку і принципову, то ми не маємо терпіти такого ставлення до наших громадян, такого зневажливого ставлення. Ми маємо в свою чергу робити такі кроки, тому що ми маємо показувати свою принциповість, єдність силу зараз. Тому це має бути такий крок. Якщо ситуація не налагодиться, має бути цей крок. Має бути виключення Ізраїлю з Рамштайну і взагалі якесь дистанціювання, тому що ми маємо, звісно, хапатись за будь-які можливості там дружби і співпраці з країнами. Ми маємо розширювати кількість партнерів, але ми не маємо принижувати свою гідність і якусь статус нашої держави, там що ми маємо благати їх не робити цього. Це мають бути рівноправні партнерські взаємовідносини. Якщо Ізраїль до цього не готовий, то ми можемо зробити свої кроки. Почули. Вас дякую дуже за роз'яснення. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».